будуть впроваджені термінали ручні. Так само, скоріше, або в магазинах, або в відділеннях Ощадбанку. Працюють вони дуже швидко. Ви можете з касиром передати продавцю гроші, він вам роздрукує електронний квиток з QR-кодом. Це не звичайний паперовий, це електронний носій, який треба піднести до електронного компостеру. Він считає дані, запише до нас систему і пропустить вас через турнікет. Трошечки хотів сказати основний наплив, для чого ми це робимо. Саме для пільгової категорії населення. Для того, щоб ми могли дійсно фіксувати, скільки пільговиків користуються нашим транспортом. Для того, щоб ми могли нормально компенсувати перевізникам ці гроші. Без цієї системи це зробити неможливо. Якщо є у когось запитання, будь ласка. У мене питання по поводу супроводжуючих інвалідів першої А чи Б групи, або дітей інвалідів. Супроводжуючі. По одному. Я зараз відповім. Чи вони мають пільги, чи ні? Супроводжуючий персонал, який супроводжує інваліда, так само використовує безоплатний проїзд. Карточки самого інваліда, якого він супроводжує. Тому що законом надана цю пільгу, і ми цю пільгу забрати не можемо. Ще одне питання. Якщо інвалід лежачий, а він має супроводжуючого по догляду, чи має право супроводжує по догляду користуватися його карткою без нього? Якщо в законі це прописано, то ми реалізуємо це право цій людині. Я наразі не можу вам відповісти на це питання, але в законі ми подивимося, якщо йому це право надано, він так само отримує громадську картку, на якій буде зашито, що він супроводжуючий персонал інваліда. І третє питання, батьки дітей інвалідів, чи можуть? Ще раз, я відповім, будь ласка. Скільки пенсіонери будуть платити, чи 100% по цій карті, чи 50%? Ще раз наголошу, що поїздки по пільговим категоріям нараховуються кожен місяць безкоштовно. Ви можете користуватися цією карткою без обмежень. Безкоштовно і безлімітно, тобто не буде обмеженої кількості поїздок. Ви зможете абсолютно безкоштовно і в обмеженій кількості користуватися громадським транспортом на процесі. Вам кожен місяць нараховується безлімітна кількість поїздок. Ви отримаєте цю картку і можете користуватися. Я вам поясню трошки. Коли ви користувалися в іншому транспорті, вам необхідно було пред'явити пенсійне або інвалідне посвідчення. Ця картка є замінником цього пенсійного посвідчення для користування громадського транспорту.